прийшла довгоочікувана посилка з сайту MeloOpt. Дзвонили мені, попереджували, що не буде того кольору наповнювача. І дзвонили, казали, що не ті будуть пляшки. Як завжди є накладна. Написано, що замінено. Ось нам такі пляшки змінено. В окремому пакетику, як завжди, баночки, які розливаються. Ефірне масло Іланг-Іланг. Це барвник. Бісер для ванни. Дуже часто в мене його запитують. Саме бісер різниця, це у розмірі, бачите? Коричневий пігмент, я його розвожу. Червоний, лимонний барвник. Це барвник, крию зараз, щоб ще не помоститися, як завжди. Це віддушка. Схожа віддушка. Раніше я брала Океан, мені здається, чимось нотки схожі. Чорний виноград, це просто в мене розходився на ура. Деякі мої замовниці, які вже брали, потім дзвонили і казали, зробіть нам ще мило з ароматом чорного винограду. Спиртол ось такий. Дуже зручно, що він же бризкати можна. Ось таки замінили мені наповнювач рожевий. Основа Росія. Не замовляла ще Росію, вирішила спробувати. Україна також не замовляла Україну, вирішила спробувати. Це моя стандартна, люблю її козячим молоком та органічна. Так само вирішила спробувати. Все.